курортний сезон в Одесі ще не розпочався, а сезон забудови узбережжя кафе та торгівельними точками роздрібленої торгівлі у розпалі. Черговий такий об'єкт зводиться прямо на пляжі в Аркадії між клубами-дискотеками «Рейдлайн» та «Ітака». Точніше, кафе тут було і раніше, проте орендар вирішив істотно збільшити його площу, перебудувавши з підсиленням несучих конструкцій. Як часто буває у таких випадках, роботи не були ні з ким погоджені, відповідної дозвільної документації в підприємця немає. У ситуацію втрутилась міська ДАБІ. Управлінням Державного архітектурно-будівельного контролю Одеської міської ради на пляжі Аркадія були зафіксовані будівельні роботи. Ми зразу виїхали на зазначене місце, визвали поліцію, роботи були зупинені. У замовника, відповідно до діючої системи дозвільних документів, відсутні будь-які дозволи на початок реконструкції або капітального ремонту. Міське управління Державної архітектурно-будівельної інспекції готує пакет документів для звернення до правоохоронних органів з приводу незаконного будівництва. Проте орендаря кафе це, схоже, не надто хвилює. Костянтин Гречаний, Володимир Івжич, телеканал «Репортер».